just smile. Артур, вам потрібен хтось, щоб вилити душу? Моя мати завжди каже: усміхнися, зроби щасливе обличчя. Вона каже, я маю призначення дарувати світові сміх та радість. Гей! Зупиніть їх! Мені здається, чи світ потроху божеволіє. Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by. Що таке? If you smile through your fear and sorrow, smile, and maybe tomorrow you'll find that life is still worthwhile. Що смішного? Псих! Наскрізь прогнив. Що за потвора здатна на таке? Ще й ховає ницість під маскою. Раніше я думав, що моє життя – трагедія. Та тепер збагнув. Це комедія. You just smile. Не чіпляйтесь до мого сина. Вибачте. Артур, у мене погані новини. Це наша з вами остання зустріч. Ви ж не слухаєте так. Ви лише ставите однакові запитання. Як ваша робота? Чи є похмурі думки? Усе, що є, це похмурі думки. І нарешті, дехто вважає професію коміка легкою. От погляньте на нього. Коли я був малий та казав комусь, що я буду коміком, то всі з мене сміялись. А тепер не сміється ніхто. Краще би я не сказав. Жахливо, правда ж? Усе своє життя. Я не знав, чи існую насправді. Тепер знаю. Мене помітили інші люди. Ти гадаєш, це смішно? Думаєш, це жарти? Мюррей, і ще одне прохання. Яке? Коли я вийду туди, то представ мене як Джокера. Send in the clown.
І ще одне прохання. Коли я вийду туди, то представ мене як Джокера.